46-річний одесит вирішив непогано заробити на продажу метадону. Із 14 згортками з наркотиком чоловіка затримали на зупинці громадського транспорту в Малиновському районі. А решту ще 154 пакунків вилучили з його помешкання під час обшуку. Про те, що знайдений кристалічний засіб є метадоном, підтвердили експерти-криміналісти. Одесит пояснив, що незаконний товар замовив в інтернеті, щоб розповсюджувати шляхом закладок на вулицях міста. Тепер йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Загалом при собі та за місцем мешкання чоловік зберігав 200 пакунків із наркотичним засобом, щоб подальшому розповсюдити на вулицях міста. Правопорушнику оголосили підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання.